Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Добрий день, жителі Житомиря, гості міста. Ми є представники Міжнародного товариства свідомості Кришни. Те, що ви чули, це є оспівання імен Бога. Ми повторимо цю мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ця мантра дуже проста. Вона складається з цього з трьох слів. Харе – це одне з імен Бога, Кришна, друге, і Рама – це третє. Таким чином, Харе – це означає внутрішня енергія Бога, енергія насолоди. Кришна означає всепривабливий Господь. І Рама – той, хто дарує радість. Таким чином ми звертаємося до Бога, і говоримо всеприваблюючий, всерадуючий, енергія Бога. Будь ласка, займи мене відданим служінням Тобі. Тобто мета нашого життя, мета життя кожної живої істоти в цьому світі – це розвити свої любовні взаємостосунки з Богом. Ми ставимо цю мету перед собою і ми використовуємо цей метод повторення імен Бога. Ми повторюємо цю мантру. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама, Харе Харе. Ми дякуємо за увагу. Будь ласка, послухайте, ми ще послухаємо для вас. Харе Кришна. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.
Hare
Входьте. Hare
дорогі жителі Житомира, гості міста. Ми є представники Міжнародного товариства свідомості Крішни. Ми подорожуємо зараз по всій Західній Україні, ми оспіваємо святі імена Бога. Те, що ви чули, це є оспівання імен Бога. Ми повторюємо цю мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ці знання про це, що ми робимо, є в наших книгах. От наші хлопці розповсюджують книги. Там описано, що ми з вами є вічні душі. Ми не є частиною цього матеріального світу. Тіло воно народжується, тіло старіє, тіло потім помирає. Но ми як особистість, ми як душа, ми вічні. Ми ніколи не народжувались, ми ніколи не помирали, ми живемо вічно. І місце вічної душі в духовному світі, де вічне життя. В цьому матеріальному світі ми тимчасово. І тому ми повинні присвятити все своє життя, яке в нас є, саме служіння Господу для того, щоб вернутися в духовний світ. Це так поступають розумні люди. Розумні люди думають про майбутнє. Розумні люди думають того, що буде зі мною після смерті цього тіла. І в цих книгах, які в нас є знання про це, як ми повинні жити в майбутньому. Дякую за увагу. Будь ласка, ще послухайте поспіваємо для вас. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Харе Кришна. Харе Кришна. Добрий день, жителі Житомира, гості міста. Ми ще представимося вам. Ми є представники Міжнародного товариства свідомості Кришни. Тут хлопці з усієї України. Ми з Києва, з Сімферополя, з Харкова і з інших міст України. І тому із Донбасу тут хлопці є. І там показуйте Ми з свою вами, силу і своє ми з вами повторюємо святе ім'я Бога. Ми повторюємо мантру, таку мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. Це дуже простий метод, як перетворити свій розум. Нас надзвичай дуже розум дуже безпокійний. Ми про щось думаємо, про щось турбуємося. Однак найкращий метод, як заспокоїти свій розум, це мати свій зв'язок з Богом. І цей зв'язок можна створити, цей зв'язок можна підтримувати завдяки оспіванню, просто оспіванню імен Бога. Зараз інші методи дуже важкі. Дуже важко зараз, наприклад, жертвопринесення робити, як були раніше. Дуже важко навіть в храм ходити. Люди раз в неділю ходять тільки в храм. Однак повторити святі імена Бога може кожен. І можна це робити кожен день. Кожен день. І майже це робити можна завжди це повторювати. І тому ми рекомендуємо цей метод повторення імен Бога. Ми повторюємо цю мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. Дякую вам за увагу. Ми дуже раді бути в вашому місті. Ми ще поспіваємо для вас. Харе Кришна. Харибол. Харе Кришна, Харе Там автобус приїжджає. Hare
Rama, Rama